До Авдіївки зараз прикута увага всієї України. Ситуація навколо міста залишається напруженою, розповідає начальник військової адміністрації Віталій Барабаш. За його словами, складно, але лінія оборони тримається без змін, хоча авіабомбові удари рахують десятками. Вчора, наприклад, за 20 хвилин 12 керованих авіабомб саме в центральну частину міста. Ну, саме головне – це життя людей, і тому зараз максимальні зусилля на евакуацію. Вчора, до речі, вивели вже останніх працівників Авдіївського коксохімзаводу, 16 людей. Ну і в цілому люди вже бачать, скажімо так, цю непросту ситуацію, бачать, що найближчим часом простіше не буде, не стане тихіше, і люди потроху вже записуються на евакуацію. Станом на сьогоднішній ранок в місті залишається 1555 осіб. В умовах повністю зруйнованих комунікацій і відсутності вцілілих будівель люди розуміють, що евакуація – єдиний вихід пережити зиму. Втім, 22 кілометри єдиної дороги, що веде до міста, постійно під обстрілами. Якщо в них є змога, вони запускають і погодні умови, вони запускають орлани, це безпілотники тактичного рівня. Будь-який рух, це для них є якоюсь певною командою для обстрілів, і вони б'ють, не дивлячись, що це за транспорт. Постріл! За словами очільника військової адміністрації, останніми днями навіть погода допомагала ЗСУ, але з настанням посухи чекають на чергове загострення.